Нема роботи, нема проблем. Віджартовується Семен, який на початку повномасштабного вторгнення Росії втратив роботу. Чоловік присвятив значну частину свого життя відеооператорству, зокрема, зйомці весіль. На початку війни ринок усів майже до нуля. Але через деякий час, приблизно через 2-3 місяці, трошки рух почався. Та, звичайно, що не зовсім не та ситуація, яка була до початку війни. Також Семен працював у сфері телекомунікаційних послуг. Однак у березні роботи у підприємства стало менше. Відтак і штат тимчасово скоротили. Це спіткало й чоловіка. Та от годувати сім'ю потрібно й далі. Вдалося знайти гідний підробіток, щоб могти виживати в сучасних умовах і донатити на ЗСУ, щоб наближати нашу з вами перемогу. Якщо ринок відеозйомок стабілізується і буде якась адекватна перспектива, то я повернусь все ж таки до старої діяльності. А от у пані Ольги ситуація протилежна. Раніше жінка не працювала. Оскільки чоловіка мобілізували, вирішила не сидіти, склавши рук, і шукати роботу, аби прогодувати дітей. Та от спершу пані Ольгу спіткали труднощі. Стажу не було. Не було досвіду, не було, вік не підходив. Багато було причин. Але знайомі допомогли, я знайшла роботу. Нині на одне робоче місце на Львівщині припадає двоє безробітних. Коли торік на одну вакансію претендувало троє осіб, каже заступниця директора обласного центру зайнятості Оксана Іванчук. Роботодавці пропонують в середньому від 9 до 15 тисяч гривень зарплатні, а переважають робітничі професії. Достатньо багато є вакансій для водіїв автотранспортних засобів, багато вакансій для швачок, для слюсарів різноманітних, починаючи від газопроводів, обслуговування водоканалізаційного господарства, механоскладальних робіт. Натомість менше вакансій для фахівців із вищою освітою. Також цього року відбулися зміни до законодавства. Підходи до пошуку роботи стали дещо іншими. Якщо раніше критерії прийнятної роботи діяли для особи увесь період, коли особа перебувала в статусі безробітного, то на сьогоднішній день ці критерії обмежені лише одним місяцем. Також суттєво скоротилися в нас терміни перебування в статусі безробітного, терміни отримання допомоги з безробіття. Це чуть більше 80 календарних днів. Наразі на обліку перебуває близько 8 тисяч безробітних. Додамо, чим ближче до обласного центру, тим простіше людині знайти роботу до душі, адже понад половина з пропозицій – вакансії з міста Львова. Аліна Домбковська, Юрій Яворський, Андрій Турянський. Правда тут. Львів.